Було проведене дослідження, ну, як мені там доповідали, що вони дослідили Полтавщину. На Полтавщині всього було 2% людей, які підтримували так званих сепаратистів. Всього 2% по відношенню з іншими областями. Це дуже гарний показник, тому ну, ніхто не знає планів Путіна. Але Полтавщина, вероятність того, що вона буде захвачена або окупована, вона дуже низька, тому що настрій і такі національні патріотичні почуття полтавців дуже сильні, і їм буде тут дуже важко. Повірте мені, що я вам кажу, створений штаб при адміністрації. Відомо, це давно відомо, що випадок військовий або введення надзвичайного стану, голова адміністрації, взагалі любої адміністрації, він стає головою Ради оборони області, у нього створений штаб, туди війшли керівники силових структур. Є відповідні заходи, вони були зараз перероблені, тому що до цього концепція була розроблена таким чином, що напад буде з боку Заходу, там Румунії, там Польщі, з того сторони. І ми, Полтавщина, до цього якби вважалася в глибокому тилу. Тепер все це було перероблено, перекеровано. Всі об'єкти, стратегічні об'єкти в області, ну, кількість їх там, такі як там газоперекачувальні станції, газосховища, нафтопереробні заводи, там водоканали і там об'єкти інфраструктури, вони всі під охороною. Не вистачає там людських ресурсів, але зроблені там необхідні заходи. Там у випадку негаразді буде реакція швидка і там, ну, робиться. Я нафти періодично задержую. Не тільки вокруг «Укртатнафти», на теренах області працюють так звані, ну, так, скорочена ДРГ військова, та диверсійно-розвідувальні групи, вони ведуть цю роботу, але відповідна контррозвідувальна робота ведеться, там це під контроль, і, як мені доповідають керівники силових структур, що в Полтавщині повинно бути все гаразд.